Маска на бороді або відсутня, без рукавичок. Так зустрічають покупців більшість продавців на одному з ужгородських ринків «Білочка». Чого ви без рукавичок? Дивіться, рукавиці мої тут. Дивіться. Але тільки не на вас рукавички. Я тільки що викинула. Це ваші рукавички, масочка. А рукавички? Маю, так мені незручно в них. Але ж ви розумієте, що потрібно? Ні, та вона тільки що набирала та й зняла. Втримуюся. Помідори по цьому. Як слід чину законодавства. Ну як, де ваші рукавички? А зараз мені принесли, бо порвалися. Вони так рвуться, що треті рукавички. Рвуться рукавички. Зараз. Як люди інші? Ну як, з дистанції тримаємо, бачите, всі в масках, як положено. Ужгородці масово порушують правила карантину і не тільки на ринках, а й в інших місцях скупчення людей, громадському транспорті тощо. Не всі. А я мушу. Бо я боюся, мені 80 років, але я ще не збираюся вмирати. А так ти перший раз свіжу в воздусі, коли в магазин захожу, тоді надіваю маску. А інші люди, от ви наблюдаєте, як вони дотримуються? А так почти так, як я майже. Та як ми, коли як. Хотіло б, щоб всі держали, але то тут у нас не дуже. В основному у закладах, де на повітрі може без маски, наскільки я знав, а в закладах люди деколи без маски. Рукавиці, наскільки я знаю, то не потрібно. Гуляють весілля, ну тому що весілля то кохання, то таке діло. То не можеш передбачити, якщо люди запланували тепер, а із 5 чоловіками як весілля гуляти. Треба би, я навіть не знаю, як на це питання відповісти. А ви маємо багато хворих, як наслідок? Маємо і будемо мати. І за нашої недисциплінірованості, і за те, що не дотримуємося всіх норм. Як наслідок, лікарні першої хвилі переповнені. Задіюють для лікування хворих на коронавірус медзаклади другої хвилі, а у деяких районах – третьої. Заклики лікарів та чиновників не діють на закарпатців. Сумна статистика теж людей не лякає. Це коли був найбільший спалах, то хворих діагностували значно менше, а тепер начебто треба було виходити з карантину, стало більше. Я не готовий, бо я не професіонал, дискутувати, але тут питання статистики, діагностики, ну і реального стану в певний час. Один момент вигідно показувати, інший момент невигідно, посилаючись на те, що там не та діагностика, треба було через Київ тиждень-два підтверджувати, тут начебто через 2-3 години, добу. Одним словом, це настільки заплутано, тут особливо не бачу жодної трагедії. З погіршенням епідситуації у Закарпатті активізувалися правоохоронці. Акцент роблять на перевірку з дотримання норм карантину підприємствами краю. Наразі в поліції є створені додаткові патрулі. Також надалі працюють робочі групи у посиленому режимі. До складу робочих груп входять як працівники поліції, так само і медичні працівники. Тобто вони щоденно здійснюють перевірку всіх закладів, які надають, яким дозволено надавати послуги. Окрім цього, звичайно, і надалі тримається на контролі питання самоізоляції осіб, тобто так само перевіряється, чи дійсно люди знаходяться на самоізоляції, чи не порушують певних вимог. Поліцейські посилено перевіряють заклади громадського харчування, кав'ярні, бари, ресторани, об'єкти торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами, продуктові ринки. Ну, будемо учитувати те, що міліція нам каже. Власники нам закуплюють антисептичні засоби, маски, рукавички. Приходять до нас люди, можуть використовувати антисептики, вони від нас в загальному доступі. З продавцями та відвідувачами магазинів, салонів краси правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди та наголошують на важливості дотримання посилених правил карантину. Також мобільні групи відвідують громадян, які перебувають на самоізоляції. Проводимо роз'яснювальну роботу. До вчорашнього дня в межах Закарпатської області посилення карантинного режиму, обов'язкове перебування в засобах захисту, перчатки, захисна маска. Важко, жарко. Ну, але так, в основному, дотримуємося, стараємося. Люди підходять в масках, і ми в масках. Антисептики є, рукавички стараємося тримати в руках. Під час моніторингу дотримання всіх заходів, передбачених карантинними обмеженнями у закладах громадського харчування, агроринках, салонах краси, супермаркетах тощо, від початку карантину фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, суб'єктами господарювання щодо дотримання усіх карантинних обмежень. Було здійснено 355
моніторинг обстежень закладів громадського харчування, об'єктів групи продовольчих товарів, які здійснюють реалізацію. Далі 274 об'єкти непродовольчих товарів, 119 інших об'єктів, це тобто, які здійснюють центральне водопостачання, скажімо, аптеки, автозаправки та що. Під час моніторингу надають приписи, якщо зафіксовано певні порушення. Згідно правил, є період, протягом якого ці порушення мають усунути. Де, скажімо так, приписи надаємо, відповідно, зворотній зв'язок є, усуваються, всі відносяться з розумінням. В інших випадках, якщо вже, скажімо, даємо припис, приходимо в встановлений термін, не усунено, тоді надсилаємо інформаційний лист до Національної поліції, де йде вже відповідне реагування. Загалом з 1 травня було проведено близько 1000 таких позапланових заходів, під час яких вдалося виявити певні порушення. З 1.05.2020 року було обстежено позапланових заходів 993, де було виявлено 196 порушень. Відповідно, було надано приписи, було надіслано інформаційний лист органам місцевого самоврядування, а також 60 інформаційних листів було на Національну поліцію. Напередодні зовнішнього незалежного оцінювання фахівці управління Держпродспоживслужби також перевірили, щоб всі приміщення відповідали нормам і було дотримано усіх протиепідемічних заходів. Буквально напередодні було проведено 25.06 зовнішнє незалежне оцінювання, де всі 17 локацій, які були визначені, порушень не було виявлено. Також наше головне управління здійснює нагляд за посилений контроль за рішеннями РНБО щодо центрального водопостачання та водовідведення за якістю питної води, якими здійснюємо відповідні лабораторні дослідження.